суботу міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зробив скандальні заяви про те, що в бюджеті передбачено більше 1,5 мільярда гривень на підкуп виборців. І організовується влада. У мене питання до голови парламенту. А чого ви, голова парламенту, мовчите? Чого ви з цього не підняли, сьогодні не почали ваш виступ? Чи ви вважаєте нормальним в країні після Революції Гідності підкуповувати мільярди, витрачати на підкуп виборців? Вища посадова особа, міністр внутрішніх справ, каже, щоб кошти на підкуп виборців, парламент мовчить. Ми не дамо вам мовчати. Ми зареєстрували проєкт постанови 10078. Ми вимагаємо невідкладно на цьому тижні покликати всіх керівників силових структур до парламенту і заслухати тему про масштабний підкуп виборців і фальсифікації. Крім того, я звертаюсь до колег лідерів фракції. Я пропоную зареєструвати тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з питань перевірки фактів масштабного підкупу виборців під час виборів, чергових виборів президента України. Підкуп виборців, фальсифікації, витрачання бюджетних коштів на те, щоб допомогти владі утриматися в кріслі – це дискредитація виборчого процесу і це дискредитація України. Ніде в світі, ні в Україні, ні в світі не визнають легітимності президентських виборів, якщо після заяв міністра внутрішніх справ, який визнає факти фальсифікації, влада буде робити вигляд, що нічого не відбувається. Сьогодні ми бачимо спроби масштабної фальсифікації підкупу. Парламент зобов'язаний покласти цьому край. Я пропоную не мовчати, а протидіяти фальсифікаціям, протидіяти підкупу. 30 секунд. Протидіяти спробам дискредитувати президентських вибори. Їх і так уже перетворили на порнографію. 44 кандидата, їм половину в дурку надо, а не в президенти. А вони всі ломляться в президенти. І вони технічні від влади. І бюджет гроші виділяють на підкуп виборців. Якщо ви хочете, щоб країна знову збурилася, то ви своєю мовчанкою цього дочекаєтесь. Не мовчати, не давати фальсифікувати, не давати українцям красти право вибору.